Смотри, вот этот продукт. О! Так, ніби не зима. Але що то перший раз, що ніби не зима. Небо по-різному, там бачите, там чисте небо видно, там хмара з якої, таке враження, дощ піде зараз. Хмара завжди з того боку йдуть найчастіше, захід, північний захід, у нашому регіоні хмари приходять. Кілька днів тому тут ходили, правда, снігу, слизько зараз, снігу нема. А все тому, що у нас демократична країна і сніг може впасти будь-коли і розтанути будь-коли. Це в тоталітарних країнах сніг без дозволу не тане. У нас сніг тане, коли хоче. Коли має таку можливість. Років 10 тому був по роботі в Білорусі. Розкажу історію. Це снідали в ресторані зі знайомим з Закарпаття. На сніданок була гречка. Навіть гречку не доїв, захотів чай пити. Попросив, що йому чай принесли. Чай подають там так, як в шкільних столовах, в часи мого дитинства, юності. Огрядна жіночка з чайником великим, 2 або 3 літровим, 200-грамові стакани розливала. Підходить, має вже наливати, а понька, молодой чоловік, какой чай, ви ще гречку не доїли. А ну давайте, дайте. Ну так і не дали йому чай.
Отут, в цій місцині найбільше білочок. Хто цікавиться білочками, тут треба чекати. Дивитися, не просто так тут годиночку поставили. От білочка на білочці, звичай. Сьогодні просто вони ситі, я розумію, годують від ранку. Цікаво буде пан за років 20, 30, 50, 100 подивитися, як виглядав цей день у 22-му році.